Ukrainian Karate Federation, Spirit of Mind and Traditions. Важный бой для Насти. Она еще ни разу не становилась призеркой официальных чемпионатов Европы и мира, хотя очень часто выигрывала и была в призах на премьер-лиге, на серии А. Вот сейчас у нее такой шанс. Я думаю, что тренерские штабы все понимают, что это очень важно. Думаю, они уже подготовили какую-то правильную тактику на бой. Думаю, еще минуткой мы уже увидим это все на татами. Що можна сказати про Анастасію Степашко в контексті олімпійського відбору? Вона, наскільки я розумію, непогані має позиції і виступає так доволі стабільно. А у нас є зараз 14-й світовий рейтинг і 31-е місце на олімпійському рейтингу. Я думаю, медаль тут на Європі їй добавить дуже багато балів в олімпійському рейтингу. От показує збірну України. Все наши ребята, которые поддерживают Настю, что это очень важный бой для Насти. Ну что ж, начинаем. Мультем Хокоглу против Анастасии Степашко. Борьба за дистанцию, максимальный контроль, концентрация. Все финальные поединки не очень аккуратные. Все очень осторожно начинают. Вот первое предупреждение за пассивность по первой линии наказания. Ну, ніхто не форсував події, трохи так посмикувала свою суперницю Анастасія, але, знову ж таки, дійсно дуже обережно, тому що і в сутичках за бронзу, і, звісно ж, в фіналах за золото, тут слабких суперників, суперниць на рівні чемпіонату Європи, звісно ж, не буває. Конкуренція шалена, дуже багато людей в кожній з вагових категорій. Ну, от, ніби витягує на себе Степашко суперницю, Туркеня також обережна, дуже уважна. Зосереджена. Настя хоче зірвати суперницю і, думаю, працювати на контратакі. Віддає центр татамі. Фактично, як шахову партію розігрують зараз дівчата. Это еще плюс категории. Здесь очень не такое большое количество технических действий, как более в маленьких категориях мы сегодня увидим. Настя теперь пошла, заняла центр, пытается искать момент для атаки. Ну и вичікує спортсменка з Туреччини. Зараз буде ще одне попередження за пасивну роботу, наскільки я розумію. Уже третє предупреждение, четверте – это дисквалификация. Може бути обопільна дисквалификация? Да. Если есть обоюдная дисквалификация, то в медальных поединках судьи должны будут вынести решение судей все равно по хантею, да, кто выиграет. Все ждут на одну ситуацию. Очень сложный поединок для Насти. Вот она все-таки провоцирует и ждет, чтобы сорвалась турчанка. Первое, да, будет, скорее всего, хантей, решение судей.
не було там акцентованого влучання, наскільки я розумію, продовжується поєдинок. Думаю, зараз йде такое, немного роботи на судді, хто покаже свою більшу активність. Ако запросили видеоповтор. Тобто прямим ударом рукою Туркеня, на думку її тренерів, влучила, так? Що можна зрозуміти з цього відеоповтору поки що? Нам показують суддівського комп'ютера відеоповтор. Поки активно. Попадання ми не бачимо. Но. Не задовольнили. Для нас це дуже добре. А чим? У нього більше нету відеоповтора. Це важливий момент, тому що дуже... Рішення судді. І турки не віддають перемогу, так? Два по флажкам. Ну, можливо, варто було ризикнути все-таки Анастасії, так? І десь спровокувати суперницю. Так, я думаю, що одна-два технічних дій где-то сработало. Вот это, конечно, в конце активность турецкой спортсменки. Що ж, поєдинок не назвеш, будемо відвертими, дуже видовищним, ну і результат теж для нас невтішний. Ось ті активні дії, завдяки яким все-таки Хокауглу змогла стати бронзовою призеркою чемпіонату Європи. Ukrainian Karate Federation. Spirit of mind and traditions.